У середині ХХ століття це була система розгалуджених штолень, які пробурили, аби досліджувати українські Карпати та добувати руду. Проте сьогодні у них зовсім інше призначення. Це урочище Кізій, яке знаходиться в складі Карпатського біосферного заповідника з 1989 року. В радянські часи, в середині 60-х років, тут проводилася активна геологорозвідка. Вивчалася ця територія на предмет корисних копалин, бо хоча, скажімо так, орографічно це є плайка Свидовецького хребта, але в геоморфологічному плані це є Мармаровські гори, які дуже багаті корисними копалинами. В Мармаровських горах є уран, є золото, є дуже багато різних важких металів. Після досліджень науковці з'ясували, що в даному гірському масиві є залізна руда та каміння, що використовувалися для будівництва. Її на території колишньої СРСР було вдосталь, тому видобуток тут припинився. З того часу штольні і не використовуються за призначенням. З часом дерев'яні кріплення, що були встановлені, аби шахтарі мали змогу працювати, прогнили та перестали виконувати свою функцію. Тому печера стала небезпечною для людей. Тут виявили лише величезні запаси будівельного каменю, який називається доломіт. Але доломітів на той час в Радянському Союзі було дуже багато, і ніхто тут ніякої розробки не проводив. А ці штольні, на наше щастя, збереглися, і зараз вони служать домівкою для багатьох дуже цікавих видів тварин. Тут багато так званих троглофільних видів, тобто ті, котрі люблять підземні порожнини, де своєрідний мікроклімат, де завжди вогко і завжди темно. Вони люблять такий спосіб життя. Штольні знаходяться біля туристичного маршруту, тому, аби вберегти допитливих подорожуючих, встановили грати. Це так звана нижня штольня, а на відстані приблизно кілометр є друга, значно більша верхня штольня, але вона важкодоступна, раз, вона набагато небезпечніша, два, і в ній дуже багато води. Так що відвідати її не така вже й проста річ. Сьогодні штольні є домом для 5 видів кажанів та майже півсотні комах. Наразі ми знаходимося в одній із штолень на базі Карпатського біосферного заповідника, де наразі проживають близько 5 видів кажанів. Зараз матимемо змогу з ними познайомитися. Кажани, що зимують тут, на території Карпатського біосферного заповідника, наразі знаходяться у сплячці. Цей період в житті кажанів називається гібернацією, коли вони в зимовий період впадають в стан, який дуже близький до анабіозу. Їхні всі фізіологічні процеси значно сповільнюються, вони практично не дихають, в них серце майже не б'ється, температура їхнього тіла стає практично одинаковою з температурою навколишнього середовища. Тут зараз приблизно десь 5 градусів вище нуля. Я думаю, що температура кажанів, які тут зимують, приблизно такого ж відповідно температури. Зараз ми з вами бачимо дуже цікавий вид кажана, який занесений до Червоної книги України. Називається цей кажан «Нічниця велика». До речі, оце слово «велика» недаремно, оскільки це найбільший кажан нашої фауни. Не тільки фауни Закарпаття, але взагалі фауни України. Загалом в цій штольні, довжина якої лише 33 метри, це маленька штольня. Інша штольня, про яку я згадував, яка знаходиться неподалік, значно більша. Вона має довжину близько 400 метрів. І, звичайно, що кількість кажанів, які зимують в цій малій штольні і великій, дуже різниця. Тут мешкає і один із найвідоміших видів кажанів з великими крилами – підковоніс. Це вже малий підковоніс. Він загалом формою дуже нагадує великого підковоноса. Єдина відмінність в їхніх розмірах. І знову таки, це дуже добре, коли можна ось так візуально оцінити кажана і зробити висновок, до якого виду він належить. Ці підковоноси дуже цікаві в тому плані, що вони, скажімо так, не можуть повзати. Якщо кажана посадити на землю, то він, як звичайна там, скажімо так, тварина, чотиринога, почне повзти по землі і в такий спосіб, наприклад, може забратись в якусь щілину. А от підковоноси повзати взагалі не вміють. Вони можуть попасти в сховище лише за умови, що вони туди можуть залетіти.
Кажани, що мешкають у штольні, занесені до Червоної книги. Тому досліджують їхнє життя лише поверхнево. Попередні роки, 30-40 років тому, в цих штольнях кажани були лише восени і навесні. Зимувати вони тут не могли, бо штольня невелика, вона промерзала, і кажанам тут було некомфортно. Вони переміщувались у верхню штольню. А от в останні 20 років вони проводять тут цілу зимівлю, від осені до весни. Це говорить про те, що, скажімо так, ситуація з надвору змінилася, і штольня стала сприятливою для кажанів, і ці мікрокліматичні умови вже їх влаштовують впродовж всього періоду зимівлі. У печерах для них сприятливі умови – темно та достатньо волого. Другим важливим параметром є, власне, вологість. Якщо вологість низька, кажани зимувати не можуть, тому що їхня оця шкіряна оболонка, які іноді називають перетинку, літальна перетинка чи літальна болона, вона дуже чутлива до вологості. Якщо вологість низька, вона просто сохне, ламається, і це призводить до того, що кажан гине. Власне, завдяки цій воді тут вологість дуже висока. Я проводив свій час заміри, вона коливається від 93 до 97%. Окрім кажанів, у штольнях мешкають і певні види отруйних павуків. Павуки роду мета, один з яких ми можемо тут спостерігати. Виглядають вони дуже так загрожуючи, вони чорного кольору, а по цьому чорному фоні розкидані яскраві червоні крапки. Це явно відлякуюче таке забарвлення, яке служить їм для захисту. Ну, загалом ці павуки доволі отруйні, але для людини вони є безпечні, оскільки, як правило, в підземеллях людей практично не буває. Загалом у штольнях проживає близько 50 видів різних комах та живих організмів, які тут ретельно оберігають та досліджують працівники Карпатського біосферного заповідника.